До студії «Нового дня» сьогодні завітала волонтер Олена Косинчук. Вітаємо вас! Доброго дня! Нещодавно проходив перерахунок бездомних тварин у нашому місті, на вулицях нашого міста. І ви, як волонтер, брали безпосередню участь у цьому перерахунку. Хотілося б від вас дізнатися, як взагалі проходила ця акція, як можна було стати волонтером і що ж таке, які цифри ви дізналися? Доброго дня. До нас в місто приїхали волонтери з Animal ID, це львів'яни. У них дуже чудова програма по підрахунку взагалі тварин на вулицях. Минулого року вони також проводили підрахунок у нашому місті. І я в минулому році не брала участь, а в цьому році вже стало цікаво, тому що проблема бездомних тварин у нас для нашого міста досить гостро стоїть, і дуже хочеться, щоб вже наша влада почала її якось вирішувати, тому що на вулицях просто вже небезпечно знаходитись буває. Отже, я вирішила допомогти підрахувати цих тварин. Як це проводилося? Місто поділили на сектори. Угу. Там були сектори різного кольору: червоні, зелені, сині і жовті. В минулому році рахували жовті сектори, тому в цьому році також вирішили рахувати жовті сектори. Взагалі ці сектори на карті розміщувалися таким чином, програма рандомно їх розкидала, щоб сектори одного кольору не перетиналися, не знаходилися десь поряд. Але тому, коли я вперше побачила карту з цими секторами, мене дуже здивувало, чому жовті сектори, бо жовті сектори знаходились, наприклад, в місцях, де болото, або Тернівка, там оці камиші, зарослі, там, в принципі, немає чого рахувати. Або там у мене, наприклад, був сектор, там, де здоровезний пустир, взагалі майже половину, навіть більше сектору займали Магеллан. Тобто там всередині, звичайно, собак немає, поряд метро, там теж здоровезна територія, собак немає. І лише там тільки десь от позаду цієї території, біля річки, це гаражі. Угу. І тут же поряд знаходиться синій сектор, там, де тільки на ринку можна нарахувати собак, стільки, скільки я нарахувала на всьому своєму секторі. Тому саме оце перше нас дуже здивувало. Нам волонтери пояснили, що минулого року насправді ці колір сектору вибрали просто наше комунальне підприємство «Центр захисту тварин», вони його просто вибрали навмання. Тобто це було не спеціально, і тому і рахують. Але якщо, в принципі, ви знайдете багато волонтерів, ми можемо охопити всі сектори і порахувати все місто. Але багато волонтерів чому не вдалося знайти, тому що, в принципі, досить швидко було організовано саме підрахунок. Там буквально 2 дні на пошук, на реєстрацію волонтерів, і потім вже починали рахувати. До того ж, підрахунок вівся четвер, п'ятниця, субота. Четвер, п'ятниця – це робочі дні. Підрахунок треба вести з 7 до 9 ранку, тому не всі можуть вийти вже в робочий час, або так, перед роботою і запізнитися, щоб порахувати собак. В принципі, я зареєструвалася, бо було цікаво. Обирала собі сектор з тих, що було там поближче до мене. В перший день я нарахувала 21 собаку і зареєструвала. Що мені сподобалося, що, наприклад, показати більше собак, ніж є на секторі, ти не можеш. Оскільки ти онлайн вмикаєш це мобільну програмку у себе на телефоні, ти повинна підійти і сфотографувати собаку. І тут же онлайн з GPS-координатою, що ти саме з цього сектору її відправила, це фото потрапляє одразу тобі в базу. Нагадує гру ловлі покемонів. Так. І дуже взагалі, там ще анкетка, трошки ставиш галочки, там питання, чи це самець, чи це самка, там стерилізована вона є збіркою чи не збіркою, худа, товста, там покалічена чи ні, чи здорова, і там чи це цуценя, там просто галочки проставився, і якого розміру, велика, середня, і одразу відправляєш. Було досить незручно, коли, наприклад, у нас вже ж взагалі собаки в основному з граями ходять. Так. От ти підходиш, тут з грає 10 собак, і тобі треба кожну собаку відфотографувати, і тому що з граю ось не можна захопити і одразу там відправити. Як реагували собаки на такий фотосет? Собаки, спочатку вони підбігали, потім
дивилися, що тут я роблю, поки я фотографую там першу, другу, ті вже розбіглися, вже треба їх десь йти за ними їх шукати. Тому я вже на другий день взяла їм трошки поїсти, і тут чоловік поряд стоїть, поки він їм там кидає, я їх отак фотографую, щоб вони ж не розбіглися. Ще й за фотографування отримали винагороду. Ось, ну, наприклад, ще щось було не дуже в плані організації, ну, це вже питання саме до організаторів, а ініціювало і організовувало наше комунальне підприємство, те, що коли вони зареєструвалися волонтери, вони провели організаційну зустріч, але про цю зустріч не було повідомлено ні на електронну адресу, ні по телефону, ми, звичайно, про цю, я там і моя подружка, яка теж рахувала в іншому секторі, ми про цю зустріч дізналися просто випадково вже у момент, коли вона проводилася. Тобто, чому не було зворотнього зв'язку, не зрозуміло. І через це, наприклад, моя подруга рахувала на Північному собак, вона нарахувала 41 собаку, але вона подумала, що можна сфотографувати, наприклад, одним фото 8 собак, написати в примітках 8 і відправити, зарахується 8. Але ні, так не працювала, не спрацювала, тому, звичайно, вона нарахувала 41, але зареєструвалася в базі даних тільки 21, тобто половина через те, що вона відправляла загальне фото, а не можна повинні. Сказати, що через цей недолік немає цілковито точних даних по підрахунку собак, і можливо навіть ще їх набагато менше тепер у комунального підприємства у реєстрі. Так, ну, не тільки через це. Друге, ще недолік такий є, це не враховується людський фактор. Наприклад, всі дані, які подаються, вони розраховані на те, що волонтер відповідально поставиться до завдання і сфотографує кожну собаку. Але якщо це волонтер, йому цікаво, щоб собак показати менше, він прийде, наприклад, сфотографує не 80 собак, а 20 собак. І такі дані надасть. Тобто більше собак показати не можна, бо ти кожну фотографуєш, і на фотографії одразу буде видно, що ти одну і ту саму сфотографував. А менше собак можна їх там не побачити. Крім того, я, наприклад, коли вже на третій день, ну, ми вже поспілкувалися з розробниками програми, сказали, що, ну, ви знаєте, у жовті сектори у нас дійсно не дуже густо населені собаками. У нас сектори інші, там зовсім інші цифри буде. Він мені сказав, ну добре, давайте ви оберете собі будь-який сектор будь-якого кольору і порахуєте, просто щоб ми побачили. І якщо я перші два сектори, коли рахувала, у мене було десь 21 і 18 тварин, то я вже наступний, на третій день обрала собі синій сектор, це був район Ринок Колос. Я там нарахувала, зареєструвала 85 собак, і я потім ще вже закінчився час, бо о 9-й ранку все, програма вимикається, ти вже не можеш. А я ще не встигла до, і я потім ще просто коли йшла до зупинки, ще, ну, сотня там точно була. Як на це відреагували організатори та розробники програми на те, що такий недолік у відборі сектору, і чи не було думки продовжити підрахунок, змінити сектори, щоб дійсно показати реальну картину? Розробники програми, вони взагалі нам пішли на зустріч, вони сказали, ми все зрозуміли, ми вас почули, якщо ви хочете, ми вам надамо платформу і ви зможете провести свій повторний підрахунок, але ми не радимо це робити там раніше, ніж через 3 або 6 місяців. Ну, просто немає сенсу. Ви можете зібрати там більше волонтерів, ми вам надамо платформу і ви ще раз перерахуєте. Краще підготуватися до цього. І крім того, я вже зараз читаю, що планується перерахунок в Чернівцях, і вже організатори кажуть, що ми дозволимо, щоб два волонтери рахували один сектор, ви можете або йти на зустріч один одному, ну, тобто вже щось буде краще. І на наступний рік вони обіцяють трошки покращити цю програму, там додати, що ти будеш при підрахунку бачити, де ти знаходишся на цьому секторі, бо коли я рахувала сектор, наприклад, Терновку, де я не живу, я погано там знаю, що я йду, я по карті не можу зорієнтуватися, чи ще я в своєму секторі, чи вже я десь за нього вийшла. Ну, от ми там ходили, блукали, і не було видно на карті, де я знаходжуся. Ну, вони обіцяли всі це підправити. Взагалі, от мені дуже сподобалася оця програма, вона реально дійсно зручна. Якщо подавати об'єктивні дані, це буде просто чудово відслідковувати тенденцію по наших собаках. Якщо, ну, звичайно, але чи треба перераховувати потім за волонтером, щоб було два волонтери рахують і були два дані, тоді можна буде побачити, чи була якась похибка, чи волонтер відповідально поставився до своєї роботи.
Тепер, що стосується результатів, які у нас вийшли. Звичайно, ну ось як це проводилося, ви вже побачили. І результати. Якщо в минулому році було нараховано 7392 собаки, то в цьому році вже нарахували 4899. Тобто на одну третину практично собак стало менше. Ми на конференції спитали, куди ж вони ділись. Комунальне підприємство сказало, ми їх стерилізували, тому не народилися нові. Ну добре, а куди ж ділися ті, коли були? Ті, які були? Їх люди потравили. Добре, скільки ви утилізували трупів, підібрали? 1000. Не вистачає ще 1500 собак все одно. Ну от як? Ну, вони злякалися волонтерів і перейшли до іншої області. Так, я не знаю. Просто, наприклад, ще я думала, КП знала, які будуть сектори перераховувати, вони могли просто там десь їх перегнати, цих собак, на інші сектори. Я не знаю просто. Або просто волонтери не зовсім адекватні дані віддавали. Ось, це що стосується підрахунку. Як ми бачимо, що не досить реальні цифри виявлено підрахунком. Насправді, як ви вже сказали, досить корисна система для того, щоб мати реєстр бродячих собак. Але на практиці ми бачимо, що їх набагато більше. Ця проблема є загрозливою для нашого міста. Є дуже багато різних думок щодо того, як виправити цю проблему. Хтось дуже агресивно ставиться до бродячих собак, хтось навпаки досить лояльно. Як знайти, на вашу думку, цю золоту середину, щоб не травмувати життя саме бродячих собак, щоб не влаштовувати справжнє, можна сказати, живодерство, але і щоб собаки не заважали оптимальному життю громадян нашого міста? Я взагалі притримуюся такої думки, що краще взяти робочу програму, яка вже роками в тій же Європі реалізовується по неотриманню, поводженню з тваринами. У них в першу чергу, взагалі-то там три напрямки, в якому працюють з тваринами. Перше і саме найголовніше, і те, що треба зробити у нас, це прибрати кормову базу. Тому що навіть львівські волонтери, коли я рахувала собак, вони теж погодилися, що собачки у нас дуже такі товстенькі, вгодовані. Так. По-перше, ну, взагалі-то я знаю, у мене багато друзів тримають домашніх тварин, це дуже для собачого здоров'я небезпечно, це навантаження на суглоби, це потім проблеми постійно виникають з тими ногами. У нас реально, особливо на колосі, там такі товсті собаки, вони реально товсті, вони перегодовані вже. Це неправильно для хижака мати таку будову. А хвора собака, вона вже потенційний агресор, тому що вона себе погано почуває і цим самим, можливо, навіть несвідомо проявляє агресію до оточуючих. Так, тому в першу чергу в Європі, ви бачите, там ніде нема таких відкритих сміттєвих баків, як у нас. Там все зараз взагалі під землю ховається, розподілюється сміття, утилізується, тобто там оце все не валяється. Там не бігають тітоньки з кастрюльками, не годують цих тварин кашею. Є волонтерські притулки. Якщо ти волонтер, ти любиш собак, ти хочеш їм там їх підгодувати кашею, прийди ти у той притулок і піди вигуляй собачку. Постійно шукають людей, які люблять тварин, щоб вони там допомагали. От якби наша влада також могла організувати оцих от людей, які люблять тварин, і щоб вони там приходили у притулок, гуляли, годували, але просто не на вулиці це робили, бо це, по-перше, і антисанітарія, оці харчові відходи, вони також приманюють щурів, мишей, і оце все у нас потім розводиться по дворах, особливо зараз, коли жарко. Отже, перший напрямок – це кормова база, з нею треба щось робити вже просто терміново. Другий напрямок – це робота з власниками тварин. В Європі взагалі дуже жорсткі закони і правила. Якщо ти хочеш взяти тварину, ти повинен купити страховку на неї. Тобто страховку, якщо твоя тварина когось там покусала, налякала або просто замазала там брюки чи ще щось, ти знову ж таки це все оплачуєш людині. Якщо ти тварину загубив, ти платиш штраф. Тварина загублена, її знайшли, відловили, привезли у цей державний муніципальний притулок, ти потім можеш її там піти знайти.
Це дуже жорсткий контроль. Також заохочують людей стерилізувати своїх домашніх улюбленців. Якщо у тебе собака не має якоїсь племінної цінності, бажано її стерилізувати. Бо якщо вона загубилася, вона десь загуляє там з собакою, знову ж таки, це будуть цуценята, які потім виростуть і увільнюються, так, і збільшать популяцію наших вуличних зграй. Тому треба дуже дивитися за своїми тваринами. Якщо вже ви їх не стерилізуєте, то хоча б не випускати без нагляду. Як ми бачимо, все це мало б працювати у нас, мало б бути дійсно застосовано у нашому місті, у нашій країні, але не справляються ні центри захисту тварин, з'являються нові поголів'я, яких труять, як нещодавно у житловому комплексі Рів'єра. На вашу думку, у чому проблема і що ви можете порадити, наприклад, тому ж самому комунальному підприємству, яке не виїжджає навіть на виїзди для того, щоб знешкодити вже труп собаки? Ой, зараз, що стосується, наприклад, от того, що має спрацювати стосовно реєстрації домашніх тварин, оці ж розробники програми зі Львова Animal ID, вони запропонували нашому комунальному підприємству програму по реєстрації тварин домашніх і безпритульних. Тобто це, ну, я дивилася, дійсно дуже гарне програмне забезпечення. Якщо наше місто його такі собі закупить, то буде здорово. Там будь-який власник тварини може прямо з дому зайти, зареєструвати онлайн свою тварину, потім підійти в ветеринарну клініку, підтвердити дані і отримати жетон або чіп, або номерний жетон, або чіп для своєї тварини. На жаль, завершується наш ефірний час, але ваші поради для нас безцінні. Я сподіваюся, що до них прислухається і наше населення. Дякуємо нашим телеглядачам, що сьогоднішній ранок провели разом з нами. Я думаю, що це не остання наша розмова. І ми ще будемо вирішувати ці проблеми. І я сподіваюся, що знайдемо з неї вихід.